За останню добу діагноз COVID-19 виявили у 502 жителів Одещини. З них 217 – одесити, 285 – жителі районів області. Загалом з початку пандемії захворіло 26 795 осіб. На стаціонарному лікуванні в міській інфекційній лікарні перебуває 202 пацієнти. 93 – у важкому стані, з них 87 осіб не потребують штучної вентиляції легенів. Решта – на кисневій терапії. Від ускладнень померли 5 інфікованих. Випадків одужання за добу – 71. У зв'язку з невтішною динамікою МОЗ пропонує Кабміну знову закрити розважальні зони в торговельних центрах та заборонити всі масові культурні заходи. За словами головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, у літніх людей коронавірус переважно протікає в найбільш важкій формі. І 71% померли в країні – це люди старше 60 років. Тому розглядається можливість введення обмежень, що стосуються пенсіонерів.